Любов Пономаренко. «Синє яблуко для Ілони». Новели та повісті. Видавництво «Піраміда», Львів, 2012 рік. Любов Пономаренко – одна із яскравих і самобутніх українських письменниць, неперевершений майстер неоімпресіоністської новели. Її проза – це проза уразливого і зрячого серця, проза яскрава, густа, образна, лаконічна і вишукана за формою. На кращих новелах Любові Пономаренко лежить і світиться виразна і переконлива ознака талановитості авторки, її своєрідного світобачення і світосприймання. Це синє диво української новелістики. «Плач неперелітної птахи». Дерева нахиляються наді мною так низько, що, здається, падають. А будинки летять, розмахуючи антенами, і біле молоко туману розливається на авто. Я гублюся в осінньому лісі, падаю на гори листя, на білу білісіньку траву, на мох і на трухле гілля, яке пахне опеньками. Тут я просто синиця, а статична дама у темному капелюсі залишилася в місті між пострижених дерев. Статична дама у шовкових рукавичках ходить торговими рядами, купує у кіоску газети і платить за телефон. Та дама ніколи собі не дозволить завести роман з одруженим чоловіком. І ніколи, уявляєте, ніколи та дама не танцюватиме боса під осіннім дощем. Та дама бальзаківського віку не регоче і не плаче на людях, не п'є лікер старий Таллін і не кохається серед ялин. Та до біса статечних і правильних дам. Мені вогко на листі, але мені щемно так пахне грибами, круглими опецькуватими опеньками. Мені пахне лісниковою хатиною, загубленою десь у гущавині, безвіконними рамами, між якими заплилося бадилля хмелю, вогким вітром, що виє у нетопленій грубі, і шипшиною на столі. І ось серед висвистування дерев і потріскування гілля я чую твої кроки. Я безпутна, загублена в лісі синиця, що ніколи не ходила у темному капелюшку, не брала у кіоску газет і не любила хатніх чоловіків. Чую твої кроки, лечу тобі назустріч, вся в опалому листі і білій траві. Лечу, як тоді, коли буря розгойдала верхівку вільхи і скинула гніздо. І ти кажеш: «Люба, як добре, що сьогодні весна. Листопад, листопад, листопад». А ти кажеш: «Весна». Авто пірнає у молоко туману, дурні неперелітні птахи плачуть над пустими полями. Про що ти думаєш? Про збори, наради, вечірки, про тенісні ракетки і рахунки в банках? Чи про нашу безвіконну хатину у далекому лісі? Чи про місто? Де ти, статечний чоловік і батько сімейства? І де ніхто не цвірінькає тобі щохвилини: «Хлопчику, ми їдемо довго». Зустрічні вогні напливають, гаснуть, виринають назустрічі з ночі зачаровані нелюди, стовпи. Аж ось чорніє ріка, ми виходимо на берег. Я – безпутна істота, без імені й роду, і ти – тут нікому невідомий чоловік. За 5 кроків хатина з проваленим дахом і дверима на охляб. Через ці віконниці вогкими осінніми вечорами залазять у хату вужі. Падає сонце, і вони вилискують чорними спинами, пластично звиваються, піднімають краплисті голівки. Вужі зимують у хаті. Їх не видно, зате вночі шарудять часом стіни. Стогне долівка, сиплеться порохнява із проваленої стелі. А може то не вужі? Може то невиліковна стара хвороба жере нашу хатину, поцурпалку,
по скіпотці, по сантиметру. І одного разу ми приїдемо серед зими, а хатини не буде. Не буде під стінами сліпучого снігу, не буде звислої сірої павутини, схожої на рядна, не буде мокрих галузок хмелю між чорними рамами. Ми йдемо до порога, і ти вкотре, о Боже, укотре ж, навесні обіцяєш поправити дах і обкласти стіни. Ми знаємо, що це не так, що той чоловік, який лишився в місті, той строгий дядечко, що йде за дружиною, мов у кайданах, ніколи не зробить дурниць. У нього є гніздо, і воно дуже високо. Такі гнізда не бояться ураганів. Ти легко відхиляєш двері, і раптом вони падають тобі на руки. У розпачі, у відчаї, у горі. Ми сидимо на ялинових гілках і дивимося на вогонь. Полум'я більше, росте, переливається у кольорах, висвічує твоє обличчя. Мій пустотливий, смішливий хлопче, станьмо на коліна і тут, перед Всесвітом, попросимо ще одного життя. А знаєш, як би ми жили? Я обережно брала б кожну відведену мить, як щасливо несли б кожен день, як ми берегли б слова, як любили б людей, як жаліли б травинку, пелюсточку, корінь, як ми літали б між ялинами і збивали сніг крильми. І доки горітиме у цій грубі, доки вітер виноситиме тепло, доки ти у відчаї втрат стогнатимеш пташечко, доки вітер, мов слізка, тремтітиме на небесах, ми будемо разом. А коли ти рушиш до дверей, вони знову упадуть тобі на руки, благаючи порятунку. Але ти не зупинишся, відштовхнеш їх у бік і з вистуженим серцем сядеш в авто. А я на задньому сидінні згорнуся грудкою і заховаю голову у пір'я. Наодинці з лисеням у проваллі, засипаному листям. Бачиш, любий, тебе знову немає в місті. Десь ти поїхав на світанку. Закричала брама, колеса машини легко розіткнули нічні калюжі. Ти уже був у кінці провулку, коли вимкнули світло у твоїй кімнаті. У машині стало темно, як у норі. Я це відчула, бо стояла на балконі. Долинув шурхіт тільки одних коліс. Твої велетні руки лежали на кермі похмуро. І я згадала, як ти ловиш мою долоню, наче пелюстку у повітрі. Машина сховалася у долинці. Потім стрімко злетіла на пагорб і зникла у гриві мосту. Я подумала, вперше подумала, що ми вже ніколи не побачимось. Не злись, любий. Знаю, ти зараз можеш зім'яти цей папір і вигукнути маразм, бо я вже виїздила. Ішла з валізкою на маленьку залізничну станцію, щоб нікого не зустріти. Брала квиток на перший потяг, знаходила нову роботу, нове житло, нових друзів. На новому місці можна було вжитися. Але наставав той вечір. Очі вростали у шибку, а скло проломлювало темінь. Я хапалася за телефон. Коли людина переживає клінічну смерть, як вона цінує силу життя? Ти обзивався на тому кінці проводу. Спочатку говорив хрипло й тихо «Алло!», потім повторював голосніше і зрештою тривожно кричав «Алло, алло, не мовчіть, говоріть же!». Після довгої розлуки, мов після клінічної смерті, відчувала, нічого нема сильнішого за це почуття.
нічого ріднішого за цей голос. І я поверталася з Петербурга, Гурзуфа, Новгорода, приходила до тієї школи, клала трудову перед тим же директором. А за день чи два по тому ми випадково зустрічались на вулиці. Як бентежно вищали гальма твоєї машини, як ти вилітав з кабіни, як, захлинаючись від гніву, образи чи несподіваної радості, горланив: «Чого ти сюди приперлася?» А ось позавчора ти прямо на вулиці став мене цілувати, а потім затягнув машину, і ми поїхали на зустріч листопаду. Ліс був схожим на царські палати. Усе сяяло міддю, золотом і рубіном. У полі гуляв вихор і розносив скирту соломи. Ми бігали посеред того буревію і раптом за кілька кроків побачили лисеня. Ти сказав: «Давай заберемо, я одвезу його до матері. Хай підгодує, а потім випустимо». Лисеня не підпустило нас на відстань простягнутої руки. Стрімко злетіло і сховалося у бур'янах. Неподалік ми побачили калюжу крові, напевне, хтось уполював стару лисицю. Ми вийшли на польову дорогу, що металася між пагорбами, наче боялася майбутнього. Подумалося, от би рушити цією дорогою, куди вона приведе, а потім вийти на тому місці і поставити курінь на все життя. Ти мовчав, а потім заговорив уривками, так ніби між словами виривалося полум'я шаленої пристрасті. Не знаю, що ти казав. Вітер розкидав мою зачіску, ти ловив губами пасма, ми заплуталися в батогах хмелю, що уже осипався. Ми оплилися білою травою, що, мов, ієрогліфи розсипалася під гір'ям. І вивітрилася, і висохла. І що вона хотіла написати, один Бог відає. А потім. Мене заповнювало неможливе, далеке, уявне материнство. А ти щось городив про несправжність кохання. У якого застрелили матір. І коли знайшла затишне провалля та засипалися листям, неподалік розпачливо заголосила твоя машина. Ми більше не зустрічалися і уже не зустрінемось. Бачиш, любий, це навіть добре, що тебе знову немає у місті. Я поллю на балконі квіти, візьму валізу і тихо вийду з під'їзду. Коли ти повертатимешся, вони радо засміються тобі назустріч і заплещуть у долоні. Ти вийдеш із машини і гукнеш: «Ей, партизанко, виходь!» А коли побачиш, що там живуть чужі люди, зсутулений, як розбитий ліхтар, повернешся до машини. Ти згадаєш, скільки років ми були разом, і як захотіли повінчатися, а ти зупинив на півдорозі машину, вигукнув: «Не одягнув хомут на шию» і обірвав мої руки на своїх плечах. Може, ти захочеш поїхати до наших дерев, до хмелю, до згаслих квіточок на узбіччі. Десь там ходить осиротіле лисеня і не знає, кого шукати. І сонце піде геть. Дзвонять порцелянові чашки на блюдцях у передпокої. Виноград розпускає листя. Лунко б'ється серце нашого великого будинку. Ідуть по вулиці жінки із золотавими кошиками. І хтось тихо ступає по килиму. Шам-шам. Ти вже знаєш, так підкрадається тільки зрада. Чи йде, чи не йде. Хто знає, що воно таке. Мій чоловік стоїть на терасі. Починається дощ. Грім метає
ікру великого страху. Хтось у сусідньому будинку розмовляє зі старим фортепіано, а чоловік стоїть на терасі, як і тисячу років тому. Дим від його люльки облягає кущі жасмину. Скоро він зайде, і ми до обіду обміняємося буденними фразами. Вогко, треба почистити димоходи, розпалити камін. Листоноша довго не приносить вечірні газети. Марко не телефонує із Санкт-Петербурга. Міг би і згадати про батьків. І увесь цей час, доки ми говоримо, зрада тихо чимчикує із передпокою. Це моя зрада. З маленького кошеняти вона виросла у хижого звіра. Збиваючи до неба калюжі, летить швидка допомога. За сітками вікон сірі протокольні обличчя. І треба все це зупинити. Моя калічна сестра з гарячими сухими руками стоїть на дверях у коридорі. Вона зайняла усю пройму, але її тіла, духу і сили не вистачить. Зрада сильніша. А годинник на стіні відраховує та й відраховує літа поміж горіховими ліжками, поміж томами Гемінгвея, поміж мокрими кущами. Несподівано чоловік увімкнув музику Штрауса і запросив мене до вальсу під сполоханим дощем. Він вальсує, як він вальсує. Але навіть тепер його очі, мов гострі сірі камінці, боляче б'ють мене по всьому тілу. Його жорсткі, мов пружини, руки можуть мене розламати або кинути під ноги мокрим кущами деревам. Велике кохання завжди залишає великі руїни. Але я думаю про інші руки, готові залюбити до смерті. Треба ж, такий ураган кохання. Ти жодного разу не зателефонував, жодного разу не зупинив мене на дорозі простими словами. Струнки й витончені жінки звиваються біля тебе в'юницями. У рулонах свинцевого снігу обабіч дороги замотана твоя машина. І тисячі льодяних дзвінків на обмерзлих уночі гілках кличуть на допомогу. Це наша рання весна. На ближньому каньйоні і єрогліфами кохання розписано завтрашній день. Той день, до якого, мов рись, прокрадається зрада. Тому так тривожно під час грому дзвонить у передпокої порцеляна. Тому мій чоловік дивиться крізь мури й стіни. Тому, подавши обід, моя сестра-близнючка зривається в кухні у риданнях. Бог дав тобі чоловіка. І я мечуся по будинку, аби не чути, як б'ється серце кімнат, коридорів і вікон. Дім у тихому стресі, у тузі, в розпачі. Сірі камінчики очей мого чоловіка нишпорять по усіх закутках. Він знає, що коли я повертаюся пізно і ховаюся у мансарді, щось таки трапилося. Дах будинку переводить подих. Хапає на люту галузки, що їх скидає розвихрене дерево. Я тільки чую, як вони свистять. Отаке буреломне, таке запізніле кохання. Діти пишуть листи, тату й мамо. Сестра, стара діва, замикає вхідні двері ланцюгами. Приїхав монах з-під Лубен і читав проповідь. Діди, чекаючи хлібовозки, говорять про війну в Іраку, і усе від болі відривається, відлітає на той кінець життя. Хижий звір уже тут, поруч. Одним стрибком він може усе переламати, перебити, перевернути. Що ж, велике кохання завжди знак
великої біди, зраду ще можна зупинити. Якщо кинути на покаянну стіну твої смолянисті погляди, наші випадкові зустрічі, мої фантазії, розіп'яті на віконницях світанкового розпачу, якщо завтра о 9:30, коли ми стоятимемо біля кіоску за свіжими газетами, глянути тобі в очі, обгорнути глибиною річок, гірким листом лісів і сказати: «Мужчина, чого ви претесь наперед?» Сказати це і полетіти додому. Упасти зі скелі розпачу, обхопивши голову, замре акація біля мансарди. А сонце, мов червоне око хижого звіра, поблимає та й піде геть. Пів царства за сльозу. Коли вона зайшла у його квартиру агента Держстраху з брудним запахом ванної і численними всипальницями мух і комарів на стінах, усе було як і спершу. Вона пом'ялась на порозі, розстебнула навіщось босоніжки. Він тихо сказав: «Навіщо? Хіба не бачиш, яка тут підлога?» Вона пройшла, сіла на одній однісінькій табуреці і пошукала, де б притулити сумочку. «Отак і живу», – знітився чомусь він. «Як тут співають голуби на даху? Це старий будинок. Його мають знести». Вона дивилася на ліжко, стару заїжджену шкапу, і думала, що, певне, і упряж буде не краще. Може, він якесь простирадло напне і кине поспіхом виснажену подушку, як 10 років тому? Може, в нього знайдеться навіть ватяна ковдра із вилізлими нутрощами? «Каву будеш?» «Без цукру», – поспіхом відказала вона. Він вийшов на кухню, довго і нервово чиркав сирими сірниками, доки запалив газ. Потім перекоперсав у тумбочці усякий мотлох, шукаючи другу склянку. Вона тим часом вийняла люстерко-пудреницю і щедро мастила губи золотавим перламутром, перекупленим з 10-х рук за божевільну ціну. «Хі-хі», – подумав він, і підбив долонею окуляри. Стіл, за яким сиділи, був такий маленький, що він упізнав її парфуми «Ріжська сірень», чистий просяний чубчик і руки з горішками-нігтиками. Потім помітив 2 стривожені зморшки біля рота і хворобливу смужку над бровами. «Недаремно ти хоробришся і пакуєшся під дівчинку», – подумав. Але уже якось не так. Вона водила поглядом по його спортивній куртці, далеко не першої свіжості, тій самій куртці, яку вирвали удвох у культтоварах далекого весняного ранку. «Звиняй, тістечка вивелись. На чому ти розтратився? Та ж костюм до одруження справив. 2 зарплати угепав. Не віриш? Отчини гардероб». «Чудний. А на наше весілля, пам'ятаєш, позичили тобі костюм, а мені сукню у прокаті взяли, і обійшлося. Тож колись. Тепер я хочу, щоб усе було довговічним». На дворі усе ще не темніло. «Хочеш вина?» «Ні, не заставляй газетами вікон. Сумно, мов забинтовані хворі. Ну, я піду». «Ну, я піду?» «Уже?» Вони підвелися, ледь переступаючи за терпими ногами. «Спробуй за таким столом не торкатися колінами». Раптом стало так темно, мов завалилася десь гора і засипала вікна. І коли вона вийшла, він довго чув її підбори на сходах. Нижче, нижче, нижче. І навіть на мокрому асфальті, на підніжках тролейбусів, у ліфті її будинку і біля її квартири. Тоді він зрозумів, у чому справа. Двері кімнати були відчинені. Схопився, грякнув ними щосили, упав на виснажену подушку, зарився у потворну ковдру, але кроки не стихли. Ніби вилетіло з дверей вічко і котиться вниз. Голуби на дзвінниці. Отець Василь одружився тонкосльозою весною,
91-го року. Пані Софія, його мати, не вельми раділа з такого весілля, бо ж молода, попри вінка та вишиванки, не мала ніякої приваби. «Ото ще!» – сичала свекруха, коли наречена подала їй хлібину на рушникові. «Ото ще!» – зеленіла стара, коли Ольгунька упустила обручку і кинулась її ловити поміж черевиками гостей. Молодий священник не переймався такими дрібницями. Він їхав у східняки. Руда Нишпірка ускочила з веранди і, перебивши на півслові, закричала: «Я згодна, згодна!» Після чого старші сестри, змітаючи віями, як мітлами з очей щасливий ляк, запхікали у долоні. «Я згодна, пане Василію!» «Отче!» – поправив він. І ось вони вже у поїзді, у третьому купе. Ольгунька кидає під ноги мокрі черевики. Падає на полицю і ридає. Усе змішується. Висвистування дощу, стукіт коліс і дике завивання божевільного дівчати, котре їде бозна куди і навіщо. «Олю!» Він постояв над нею, нервово здвигнув плечем, але відповіді не почув. З ревом налетів зустрічний товарняк і щез. Десь там попереду його чекало село, що розгромило церкву, розтягло ікони, село, яке майже забуло молитися. Може, візьмуть їх на квартиру? А може, доведеться обживати діряву халупу, де мешкали досі лише горобці й кажани? І від того, як вони увійдуть у це село, як вони вперше скажуть «добрий день», як покладуть на себе хрест, ступивши до священного двору, залежить і майбутнє храму Господнього. «Олю, отчепись, рептюх проклятий!» Якусь мить оцепенівши, він дивився на спину, що дрібно плакала, на хвостик волосся, із якого стікав недавній дощ. «Пробач, я тільки хотів, щоб ми повечеряли. Нічого не хочу, відчепись! Але щезни, ненавиджу! Знаєш, як я тебе ненавиджу? Я Микольцю люблю, зрозумів?» Отець Василь важко сів навпроти. Дощ уселив, і тільки зрідка з'являлися вогники у чужому степу і гули чужі поїзди на чужих станціях. «А чому ж ти? Бо вагітна я від нього. Вагітна, розумієш? Чужий грішок на твій поріжок». Вона зареготала, але щоки сіпалися плачем. Вогники з'являлися все рідше, надходила глупа ніч. «Господи! Та він же взяв найтихішу, найбіднішу, найластатішу дівчину. Завіщо? Тепер от плаче, а чим її втішити? Олю, священник може одружитися тільки раз. Ха! Ну і що? Дружитися йому захотілося. Так дружися! Дружися, рептюх, чи не можеш?» Вона почала зривати з себе манаття і кидати додолу. «Так, не можу». Він узяв простирадло зі свого ліжка, загорнув її і посадив собі на коліна. «Пусти! Та пусти ж! Побудь отак, зігрійся, ти уся тремтиш». Запручалася, забалансувала ногами, але сповита, як немовля, вирватися не змогла. Бо у якусь мить він так стис її руками, що здавалося, або помре, або стане йому замість сорочки. І от вони зійшли на тихій станції, де зупинявся тільки один ранковий поїзд, і де виміті дерева пахли гірким, нерозкрученим ще листом, а молоді гнізда, отерплі під дощ, від стояння за стовбурами, тепер розпросталися і разом із птахами літали поміж гілок.
Отець Василь поставив на землю валізи, подав Ольгунці руку, але вона стрибнула зі східців сама, бо Соня ж пішла по дорозі, легко, мов козуня, не озираючись на нього і не дивлячись на людей. Вони здолали майже кілометр так само мовчки. Коли траплялась десь калюжа, Ольгуня бродила в ній, розбризкуючи воду, і дзвінко, сміючись, чи то до нього, чи до важкого хвилястого степу, що простягнувся аж до обрію. «І ти у цій пустелі збираєшся жити? Ні ліску, ні гірки, завити хочеться. А ти?» «Я ні. Просто цікаво, куди нас дідько заніс?» І тоді він почав говорити. «Все на світі буває з волі Божої. Якщо так велів Бог, тут їм буде найліпше. Лише мають вірити, множити свою віру, творити добро і вчити цього людей. Зараз ти не віриш і не молишся, а почнеш ходити до церкви, відчуєш себе зовсім по-новому, зовсім іншою. Покаєшся у гріхах, і будеш легко ходити по землі, мов літати». «Слухай, – скрикнула Ольгунька, – я ж вудки вдома забула. Чому ти мені не нагадав? Що я без них робитиму?» Попереду розіслалося село. Хати збігали до вузенької, мов травина ріки, дві калічки ферми поспішали за ними, а зігнуті лушпайками вулиці утопали у садах. Над усім цим возвишалася здалеку аж голуба дзвінниця. «Їсти хочу», – бовкнула Ольгунька і сіла на високій обочині. Ольгунька уминала все разом. Ковбасу, варене яйце, молоду цибулю, смажене курча. На дзвіниці хмарою сиділи дикі голуби, і бозна звідки росла кривенька, худа абрикоса, вся біла-біла, аж страшно. «Не бійтеся, батюшко!» Голова казав, дах покриють і вікна посклять. Запала мовчанка. Лише качки неподалік плюскотіли у калюжі, та хлопчаки летіли по дорозі, аж гуло. На мить вони стали біля гурту, шморгаючи носами і хекаючи. Один найменший, не хлопець, а виторопень в кашкеті, сказав: «Онди, пападицька яка!» «Ех, братику, навіть за гірких часів священники так не жили. Що у тебе за дім? Під очеретом, над урвищем якимось та над бистриною? Хіба б ми не допомогли?» Отець Григорій стояв на ганку. Вітер ворушив його чуприну і бороду. Мошка заліплювала вид і раз по раз змушувала обмахуватись гілкою. «Чи перед єпархією хочеш показатися?» «Та ні, мені тут дімно і просторо. Чотири кімнати, а сад який?» Із-за дверей хтось гукнув, що можна починати. Зайшли до кімнати. Свічка вже горіла. Ольгунька стояла при стіні, і така безпросвітна самотність, така образа йшла від всього її єства, що матушка підступила і сказала: «Не чудися, Олю, хрестиниш». Вона повернулася лише на мить, а потім знову злетіла під стелю, майнула до прочиненого вікна, і її прозора крипдишинова сукня затріпотіла на вітрі, а сіро-руде волосся, яке не стригла за вагітності, так розсипалося і встиляло обличчя, що годі було щось розгледіти. Ніхто не помітив, що у кімнаті Ольгуньки не було. Там стояло інше, молоде, порожнє тіло, прихилене до стіни. Там було обличчя, яке не встигло зацвісти,
але от-от могло розпелюститися і усіх здивувати. Тим часом Ольгунька тремтіла на вільгому вітрі, розкривала руки, мружилась від сонця. Скільки так було, хто зна. Але вона пам'ятає, що об кінчики долонь билися птахи, що босі ноги зачіпали верхівки смерек. Вона так і не позбавилася звички гасати босоніж. А потім побачила знайомі дахи й димарі, хату під червоною черепицею, яка, мов гриб-мухомор, красувалась посередині. Ольгунька несамовито шугнула у квартирку. На підлозі валялися сплутані вудки, звивалися віджирілі черв'яки. «Микольцю!» – простогнала вона. «Микольцю!» На горищі забрящало, загупало. Дівчачий голос обурився. «Ти чого?» «Ти чого? Ти чого?» «Щось гукало, чула?» «Навіжений. Нікого ж нема. Хата замкнена. Ключ ось у кишені». «Щось гукало, як наче б Ольгунька. Притирочний ти. Що її любиш? Любиш?» «Я? Та не сміши». І тут щось трапилося з Ольгунькою. Вона напружилася, стрибнула угору, ніби хотіла розмитати і рознести її буклі, мов стаканчики морозива. Але бозна з якого світу долинув плач немовляти. Виплила з хати на тривожній, незнайомій ще хвилі. Стала на дах, але ураз відірвалась від нього і кинулась назад. Боліли набряклі груди. Гірчило і пересихало у роті. Заполіскував різкий вітер. Сонце уже не сліпило, а виливком котилося кудись до обрію. Отямилась від того, що трясли її за плечі і бризкали холодною водою. «Олю! Олю!» Слава Богу, відкрила очі. «Ведіть її до ліжка». Дитина лежала поруч і голосно смоктала. Вона дивилась на неї, бліда, мов нежива, а усі стояли перед іконами і молились. Потім отець Григорій відвів отця Василя вбік і запитав: «А що, братику, так рано хрестини? Ви ж недавно побралися». «Я не знав її як жону», – хотів сказати отець Василь. Вона прокинулася глибокої ночі від скрикотіння немовляти. Отець Василь перекутував дитину, а потім став носити по кімнаті, примовляючи «ч-ч-ч-ч». Звідки він знає, що треба з малим робити? Чому він її не розбудив? Нічний заморочливий вітер гасав з кутка у куток, роздував фіранки. Ольгуня обсмикнула мокру від молока сорочку, встала, скинула з себе ковдру і, перш ніж взяти дитину, ступила до вікна, хряпнула чорною квартиркою. «Синє яблуко для Ілонки». Сидить Ілонка біля хати, така сумна, аж хустка на голові займається. Перед нею стерні та стерні, їй ліс, на який уже дихнула осінь. Оце тільки повернулася з лікарні. Он коза на обніжку спить, справнюща, біла. Он дика грушка всолодила і розімліла. А півники давно у колодочках кукурікають і б'ються, аж пір'я летить. Через її задуму проторохтів віз. Це Сергій з діжкою води, брати. Жвавий і моцніший за конячий. «Здрастуйте, тітко, прибули?» «А то ж». «Воду у городню повезеш?» «Ну?» «Хай Параска з Ольгою до мене увечері зайдуть». «Скажу, та чи зайдуть? Там огірків, як гороху набралося, до ночі будуть». Аби морозу не кинуло. А по радіо передавали 2 градуси.
От-ото. За Сергієм прокурявилося і знову лагідна тиша. Дерева, як цівки, бабине літо розпускають. А признайся, Ілонко, боїшся? Як привезли тебе в лікарню, а тоді в другу переклали? Слідом попід руки жінку завели, а вона звивалася і кричала: «Убийте! Вдавіть мене! Не хочу!» «Що вирячилась? У нас тут у кожній смерть сидить!» «Заспокойся, – сказала ти, – не поможеться!» «А може ще й мене?» «Стара карга! – вискнула жінка. Тобі усе одно здихати, а у мене одне у пелюшках, а друге тільки ходити навчилося!» «Жити всім хочеться, дитино, – сказала ти. А потім одвернулась до вікна, а там сонце слабке, мов крапля олії, висіло. Не приставляйся, боїшся, бо усе життя чогось чекала. Поки Дмитро вивчиться, поки сини підростуть, поки хату поставите. Тепер сини на Камчатці. Сказала Дмитрові не прописувати, що з нею, мо, і не страшне, аби дітей зривати. Леся, онучку, як згадає, так сльози й вдавлять. Ти ж моя маленька бабуська, казала. Позаторік будуватися кінчили. Кухня, зала, спальня, ще одна спальня, про гостей. Туди килим повісили, як за корову грошей уторгували. І двоє ліжок, мов пароплави, поставили. Коли немає довго листів, то підеш туди, посидиш, перини переб'єш. Любиш ти нову хату, хоч довго звикнути не могла. Уже кругом цегляні стіни звели, вже й дах, наче капелюх, звісився. А ти майстрам вариш, а собі сліз не збереш. Тепер хто не зайде й похвалить. Чисто, прибрано, доріжок понатикала, рушники дівоцькі почепила, аж цвіте скрізь. Дмитро завжди й щобітьми носиться, наче й поставити ніде. Аж ось і він. Скочив з мотоцикла, біжить, картузом утирається. «Лоню!» – гукнув ще здалеку, а ближче застидався. «Як добралася?» «Автобусом, прямо і звідти сюди». «А в хаті була?» «Я тут той, наче, і не нагиджував. Там у газовій плиті юшка зварена. Може, води от гаманів принести?» «Чого ти, я й сама принесу». «А обідав?» «На таборі!» Замовкли. Ілонка дивилась на його вироблений піджак, на роз'їжджені черевики, на комір, виношений у мотузку, і щасливо думала, скільки в неї попереду роботи. «Там винограду кичок 10 нав'язалось. Зріж, як хочеш. А синіх яблук уже немає. Мабуть, дощі пострушували і вітер позбивав. «Не може бути!» – аж скрикнув. «Ану, ходім!» Вона встала. Димко аж отхитнувся. Пів Ілонки. У траві гниличкі мухи допасували, а на яблуні порожньо. «Як я жив з тобою? Чи хоч після весілля водив тебе в сад або на річку? Чи жалів тебе, як тягали колоди, носили відрами цемент і накладали глиною стелю? Чи питав, що болить у тебе, коли вночі, щоб мене не розбудити, виходила з хати і до ранку блукала на подвір'ї? «Не може бути!» – ще раз видихнув Димко. Він скинувся на стовбур, ковзав черевиком по гілках, чіплявся за суття, обламувався, нарешті дістався до верхівки. Ех-ех-ех! Щосили труснув, і поодиноке листя, злітаючи, осміхнулось до неї. «Я й хотів назбирати. Та хіба за роботою вправишся?» Обтрушуючи, звинявся перед нею. «І ще ті дітлахи. Ось мотнуся в колгоспний сад, там точно зосталися». Уже хотів до мотоцикла, але повернувся, вивернув кишеню чорну, мов кузня, і подав їй три горішки. «Ось, на!» Уже поналивалися. «Нащо ти?» спаленіла. Схитнув плечима і знову відступив. Пом'явся, а тоді спитав: «А як там, у Чернігові? Що сказали?» «Нічого», обізвалась тихо. «Того нема. А тримали довго. Вигрівали.
усе якимись лампами. Так справді? Справді нема? Кажу ж. Слухай, і заживемо ми з тобою, жінко. Йолки дрова. Він гупнув. Невідомо куди. Дерево облич, породивши на світ каліку, станеш калікою сама. Чи полощиш на воді пелюшки, чи топиш у печі, чи вишиваєш, голова ніколи не спочиває. А за рік чи два усе вигорить всередині і ходиш по землі, мов ударена громом. Кора ще ціла, а тіла вже давно нема. Так і не нила, як вона ступає. І чим вона дише? А була ж на всю околицю дівка. Навіть з портфелями сватались. Та коли вийшла за тихого, мов, промокатка бухгалтера, порубки в селі показилися. І косири п'яхами їй закидали, і вікна глиною заливали. А що вже бідному бухгалтерові було, та від людько не скаржився. Бувало, на велосипеді прискочить у поле, подивиться на неї здалеку і знову у контору. Увечері ж тулив її до себе. І коли вона засинала, тихенько сідав за стіл і малював квіти. А то ще її поміж квітами і дітьми. Уранці Нинила сердилася і раділа. Горілки не пив і у ручки ні з ким не брався. А що чудний і всей газ за ніч випалив, так видно, Бог його таким поставив. Якось поробота ради жарту послала до нього чоловіка із далекого села. Той утупився, на рахівниці обіперся і стримить. «Ви у справі до мене чи як?» «У справі, у справі. У такій справі, що завтра на район поїдемо». «Пощо?» «Недостача велика, от пощо». Коли Нинила увечері прибігла з ланки і відчинила двері, чоботи трохи не вдарили її межі очі. Під сволоком висів її чоловік. Вона й сама не знала. Але Петько у ній вже був. І у ньому так щеміло манісіньке змачене життя, коли рядили його батька і коли виносили з хати. І коли Нинила над ямою рвала хустку і мліла, Петько був з нею. І не побачивши живого світу, уже хотів померти. Саме тоді і вступила у нього Мара, щоб забрати до батька. Вона смикнула його до себе, і тієї миті Нинилу струсило. Вдова затихла, звела голову, і похорон з нею затих. Тільки півча голосила так страшно і так високо, мов усіх піднімала до неба. Нинила уже зрозуміла чи здогадалася, але тримати себе не змогла. І другого дня... І на дев'ятинах, коли невільна чоловікова душа поверталася додому, вона чула, як щось шаркало в сінях, як хлюпала вода у відрі, як дихала занавіска біля полу. Металася по хаті, гукаючи його. Вона могла б забожитися, що хтось колихав лампадку під іконами, і хтось гладив її по голові, коли святешні сорочки покійного качала і розвішувала по хаті. Якби місяць не звив гніздечко на її шипці, то, може, вона б і не прокинулась тієї ночі. Але ріжок прикро дивився їй в обличчя і будив. Усе тіло кричало від болю. Тоді Нинила обхопила себе руками і простогнала. «Синочку, не віддам!» Найбільше Нинила боялася вечорів. Бо коли темніло, однолапі викрутні, виляли хвостами по кутках, клацали зубами, пирхали, дерлися на стелю. Вона не гасила лампу, то жлуктила рядна, то плила з лози колиску. Одного разу взялася перекладати манаття.
у старій скрині. Шукала ситцю на сорочечки. Вона майже дістала до дна, коли під руку потрапила паперова дудка. То була чудна картина. Велике розлоге дерево, а по ньому яблука не яблука, а мов зім'яті обличчя. Нинила не зводила очей. Їй здавалося, що обличчя ворушиться і говорять. Вона хутко згорнула папір і поклала в скриню, а зверху напхала ганчір'я. Коли вже засинала, почувся гомін від скрині. Вранці, схопивши окраєць, побігла в поле. Нахилятися до рядків було важко. Не постигала за дівчатами, плакала. Петько теж сумував з нею, ворушився, мов хотів сказати щось лагідне, і тоді Нинила сміхалася. Двері в сіни вона не зачиняла, бо щоразу вискали і лякали її. Переступивши поріг, одразу слухала скриню. Хто те малював? Може, покійний? Виймала з-під манаття картину, розгортала на долівці, довго і невідривно дивилась на неї. Художник поспішав, бо фарба розтеклася, і здавалося, що обличчя плачуть. Такі зім'яті, такі стражденні обличчя. Де вона їх бачила? Деякі нагадують односельців, але чому вони не зводять з неї очей? Може, вона збожеволіла? Похапцем згортала картину і ховала. Але тільки зачиняла скриню, на дні щось бурхало, гомоніло і скиглило. Навіщо ти це зробив? Страх переповнював її. У якусь мить Нинила відчула, що вона не сама. В хаті хтось був. Оглянулась і вжахнулась. На стіні лежала величезна тінь дерева облич. Тоді вона згорнула картину, схопила у сінях лопату і пішла долиною через бурчак, піднялась нагору. Викопала яму і поховала картину. Гора з того часу почала всихати, а Нинила породила каліку і стала калікою сама. Нема у селі кращого посагу, як у Ганни Шовкової. Там добра у царську скриню не влізе. І хата у неї така, що лизнути хочеться. Хоч Ганні 43 минуло, а хвіртка не зачиняється. Однак Ганна лише сміхом залється. Та вже стільки на мою долю Петрів. Одного Петра любила, за трьома іншими заміжжю була. Та видно, щастя її попливло за купальським вінком і потонуло. А може вона сама його втопила? Бо ж на річці росла. А скочить бувало з берега, а сама тонка, висока, мов хворостина. Так і йде на вимашки по воді, а коса за нею тільки постигає. Хлопці ловили її за ту косу, а ближче підпливати боялися. Ганна пірнала далеко і глибоко у підчурки, туди, де колись водяний млин стояв. Утопленики часом хапали її і тягли за собою, а тільки вона якось випрощувалась і вимолювалась у них, і поверталася завше. Навчатися їй після школи ні з ким було. Батьки померли рано, отож лишилася Ганна при своїй річці, при своїй хаті, при тих рушниках, що усі тополі б завішала, і тих простирадлах, що усю леваду заслала б. Гуляти не гуляє, а задурить якийсь голову бовтюх. За нього заміж. Розписалися і розбіглися. Знову Ганна дівка. Ходить на гірку мамину ферму, дратує дівчат фартухами квітчастими і хустками високими, клинуть її, трохи невилами колють, а літочка минають.
прийняла б Ганно он того чи того. Хазяйновитий мужчина. Змиряйся і живи. Та до дідька їх. Мене тільки Петро Рязка ще й не сватав. А Петько Рязка то тітки ниніли син. Горбатий з роду і вже років 10 ногами не ходить. Якщо Ганна маленькою була, вони трохи дружили, та яка може бути дружба між дівчам семилітком і калікою парубком. Він їй малювати показував, вишивати вчив. А вона, бувало, як заведеться танцювати, то тітка ниніла і скаже Ганниній матері: «Ой, як мій Петько на вашу гальку дивиться! Нещасна вона дитина!» А потім школа забрала дівчину і повела її між товаришки. Так що з Петьком вони майже не бачилися. Почує, що Рязка захворів, то кисличок понесе або вареників з маком, та й годі. Петько ж, бувало, з-за ліси чи з-за дерева на неї дивиться, дивиться, мов от стежки одриває. А то ще малюнки у дворі розкидає по траві і чекає, що вона йтиме і похвалить. Малював більше ріку й дерева, бо і вона те любила. І ось Петько Рязка помер. Це сталося на Великдень. Трунку поставили на веранді і поклали його обличчям до ріки, де не встигло спалахнути латаття. А то б він востаннє дивився на ватри по усій воді і на сирідку пташку, що блукала б між тими ватрами. Жінки і дівчата летіли б до верби із білизною, а чоловіки б усідалися на човнах і гудили політику, мов нічого немає на світі важливішого за політику. Ні, цього уже не побачить Петько Рязка. Коли Ганна прийшла, трунку вже поставили на веранді і поклали його обличчям до ріки. Сонце кривавим пролежнем сочилось на занавіску, хотіла отхилити покривало і глянути на його обличчя. Але тітка ниніла не дала. Тоді Ганна притулилась до дверей. Їй вважалося, що Петько веде її показувати своїх кроликів. Ступає важко, мов кожного разу падає. Човп-човп, човп-човп. Ось він подає їй полинину і каже: «Укинім. Не бійся, вони не дряпаються». Бачила, як він носить у хату воду, наливає усі чавуни і макітерки, як мати на нього гримає: «Доки б ти пірав!» А ще Ганні раптом прийшло в памку, як вона колись перестріла Петька, 7 літо її лиш минуло, і наказала: «Покажи мені свою гору!» «Та ні, тоді ти мені не друг!» І ось він розтібає сорочку. Водій матюкався, злився, кляв машину. Зрештою вибралися на рівне за село. І тут вискочила на дорогу тітка Нинила. Упала на дверцята: «Ой, божечко, це ти, Ганно, прости мені, прости й послухай. Скільки ночей сниться, що приходить Петько. Мов, приходить і каже: передай, мамо, білу сорочку і хлібину, я вінчатися буду». Мов, я питаю: «А як же передати синочку?» А він: «Вийдіть за село і першою машиною, яка трапиться. А тому прошу тебе, Ганно, не відмовся, візьми, бо я вже тут намерзлася». Гасає Нинила по селу худа й гостра, мов тирка. Добре, що радівів багато. Вона раз по раз і гукає: «Науме, ти сіно викосив?» А їй у відповідь: 6:10 за київським часом. Вона ще: «Федосько, доки б ти вилежувалась?» А воно: рівень радіації на поверхні ґрунту
не перевищує норми. Нинила махає рукою і завертає до Ганниної хати. Хата біла-білісінька, мов яєчко. Перед порогом жоржини цвітуть, високі, пишні, і цідилок на бузі теліпається. Як Ганна покинула, так і висить. Бачиш, дівчино, які діла. Ти на курорт поїхала і не повернулася. А я й досі про той гостинець не знаю. А тут Чорнобиль підтаскався. Ніхто тебе дуже й не шукав. Село десь на степи перекинулось, живуть, мов, татари. Ні лісу, ні річки, напевне, коровічі ратички гризуть. Нічого, Ганно. Ми ще побачимо, як вони звідти дратимуть. У Ганниній хаті все аж сміється. Тільки рушник на іконах теліпається сумний-присумний. Під хрестом моя могила, на хресті моя любов. Баба Нинила посиділа біля столу, схрестивши руки, які могла б уже схрестити і на грудях, поцілувала Ганнину карточку в портреті, увімкнула радіо. Хай грає, хай пустку розгонить. І пішла. Треба ще дві грядки пополоти, бур'ян у дворах вижати. Господи, все село на одну душу покинули. А що якби Нинила померла або теж із глузду поїхала? При згадці про смерть вона зупинилась, постояла, мов щось забула, і повернула на кладовище. Сухорукі деревця обабіч стежки тихо пропускали її вперед. Усіх, хто тут, вона знала, а мо хто й давніше жив, але теж своя людина була, хай царствує. Хати вона понасипала високі, дерном обіклала, квіток натикала. А це ось її сімейство. «Здрастуйте, хлопці! Давно вже матір виглядаєте? Так я тепер скрізь сама. І бригадир, і голова, і полільниця, і сільрада, доки всі не повернуться. Хай у них серце розтрепихається, ото як прискачуть». Здалеку загула машина. Нинила розпросталася, прислухалась, потім вийшла на дорогу. Якби вона могла на себе глянути, то перелякалася б. Обличчя червоне і лускувате, мов, раковиння, сиві коси розповстрялися по плечах. Бобик зняв таку куряву, що вона спочатку потонула, а потім поволі виплила. А ті вже гукали: «Бабо Нинило! Бабо Нинило! Та ось, дички, я, чого вам? А ми думали, що ви вже померли, хліба треба? Та нащо мені той хліб? Картоплі повно. Або давай. Скоро пенсію привезем, і лікарня прибуде. А ви не передумали? За 10 верст живої душі немає. Брешеш. Чого б я брехав? Он хай скаже». Той, що за кермом, покивав головою. Нинила взяла хліб і пішла, потім зупинилася, боса обтріпана, мов осика після бурі, і сказала: «А як там усі? Скоро повернуться?» «Бабо, та ви що, очманіли?» Той, що збоку сидів, ледве випхався у дверцята. «От лиховище, у свою шкуру не втовпиться». Нинила якусь мить дивилась на нього, потім поклала хліб на спорищі і, стиснувши гострі кулаки, пішла на нього. Ще миті угризлася б зубами або кулаками посікла. Але той легко штовхнув бабу, і вона перекинулась на узбіччя. «Очманіла тут, дурепа стара!» Вона знову потонула у куряві. Ох, думала, всі сльози виплакала. А їй ще тужити і тужити, бо розуму нема. Кого вона питає, кого слухає? Того дня з хати не виходила. Дарма її коза під вікном кликала. Лежала на голій полозі і все перебирала, мов стручечки в решеті. Чого вона була така скажена? Усю роботу на світі хотіла переробити. Чого вона Петька не жаліла? Нанесуть їй, бувало, дітей з усього села. Те молока дасть, те борошенця, то вона...